Мрій більше. Монако. Твоя мріяльність. Три ведмеді. Родина Бабкіних стала багатодітною. В артистичного подружжя народився син Єлисей. Світське життя вирушило познайомитись з новонародженим першими. Ексклюзив з пологового будинку. Далі. Вітаю! Вітаю! Сергію, Сніжано, вітаю вас з поповненням. Це тобі. Дякую. Вітаю. Дякую. Вітаю. Ну, тепер Бабкіна офіційно багатодітна родина. Так. І для новонародженого Єлисея від світського життя перша в його житті вишиванка. Так і що? Нехай Єлисей росте здоровим, міцним козачком. Клас, дякуємо. Лені, вибачте, Єлисей. Круть! Дякую. Як пройшли пологи? Сергію, ти був присутній? Так, я був присутній. Навіть я побачив, коли от Єлисейчика його діставали. Батькам перед пологами розповідають, якою дитина народжується. Не такою рожевою, красивою, одразу в пелюшках. А дитина при народженні, вона дещо інша. Дехто з батьків лякається цього, тому що їм здається, що щось пішло не так. Як в вашому було випадку? Сергій злякався, і в нього були такі перебугані очі. Потім ти говорив, що ти подумав, що... Що це кішки? Ну, анестезіолог каже, ну подивись, от можна там, я раз зазирнув, і так довго, ну, трішки там, може, дві секунди, я не можу зрозуміти, що це, на що це я дивлюсь. Думав, кішки такі, а потім, а ні, це все, це ж попка, це, ну, це він такий, а він такий біленький, синій, блакитний, синенький, фіолетовий, такий сіренький, такий, щось таке. Боже мій. В тебе достатньо чітка позиція, так, що тато має бути поруч. Так. Інакше ніяк. Чому? Це дуже скріпляє сім'ю і по-іншому ніяк. Потім чоловік, після того, як дитина народжується, щоб він не думав, що це так. Ля, поїхала, приїхала. Поїхала і привезла. Нормально. Ага. Що це все так легко. Щоб він все це бачив. Все. Майже все. Зараз у сучасних пологових будинках приватних навіть після народження дитини влаштовують романтичну вечерю для батьків. Так. Просто в палаті. У вас така вечеря так. була? Так, у нас вчора була вечеря, і ми поставили між собою Єлисейчика, і він лежав, дивився, а ми пили компотик. Для тата шампанське, для мами. Ні, шампанське для тата не було. Ні, зварчик у нас був. Зварчик був. З яким зростом, з якою вагою народився? 53 сантиметри, вага 3,260. Чому Єлисей? Дуже рідкісне ім'я. Він наснився мені і сам сказав, що він мій, наш, і його звати Єлисей. Дуже просто. І я прокинулася 4 роки тому, прокинулася і сказала: «Сірьоні, в нас буде син, його будуть звати Єлисей». На кого схожий? Курносий. Та на Бабкіна. Якою була вагітність? Зважаючи на літо, спеку. Взагалі це для вагітних найважчий час. Особливо, якщо це останні місяці вагітності. Жарко, млосно, хочеться під кондиціонер і взагалі нічого не хочеться. Вагітність була швидкою. Був тур, і от як почався тур, так з початком вагітності і так і закінчився. Ну, важко місцями, але класно. Василину, ти годувала 2 роки. Так. Скільки будеш Єлисея годувати? Ну, звичайно, так загадувати неможливо, але ти за те, щоб годувати. Я за те, щоб годувати. Василина, Василина, це не круто. Круче бери круче, бери раніше. Артур. Артур, бо вона годувала Артура, годувала свого хресного синочка. І ще з молочної кухні до мене ходили, мені було 21 рік, до мене ходили батьки дітей.
і я їм передавала молоко, а вони мені давали гроші. Нічого собі! Тобто ти вигодовувала паралельно кількох дітей? Кількох дітей. Так, ти молочна мама. Молочна мамуля. Так. Ага. Є батьки, які просто з першого дня з дитиною займаються йогою, плаванням, ледь не кінним спортом. А є батьки, які просто ростять дитину і згодом вже залучають до гуртків. Які ви батьки? Я вже хочу на йогу. Ну ви ж йоги. Буде дитина займатися так, з маличком? Так, ми будемо разом всі ходити займатися. Чи він буде поруч, там, так, поки спочатку він буде там слухати, якось там дивитись, там, що вони роблять таке. Плавання, обов'язково, гімнастика, це все потрібно. Єлисею буквально кілька днів від народження, але вже, напевно, можна зрозуміти характер. Угу. Спокійний, неспокійний, емоційний. Поки що Молозиво було, да, там три дні, поки от сьогодні з'явилося молоко вже. А так було Молозиво. І був такий момент, коли нянечка сказала, що хочете, можемо догодувати його. Можемо всі забрати, так роблять, можемо забрати, догодувати. Давайте спробуємо, давай. І вона принесла суміш. Суміш і стала йому давати. І він не взяв. Не взяв. Він не захотів, скривився, язиком витовкнув і все. І він краще, от він бере Молозиво, але ж він працює, він його. І півгодини він. Пихтіть там все, але ж він. Пертий. Отакий впертий. Товтата. Справжній чоловік. Чи обмінялися ви подарунками на народження сина? Подарунок Сережа зробив мені вчора. Це всі дітки? Це всі дітки. Ага. Це Артусик, це Вєська і Єлисейчик біленький. І з іншого боку там написано ім'я і дата народження. І тут такі сердечки, тут три наші головні дати. Ну, дата першого поцілунку. Вінчання і шлюб вже, розпис. Щоб нічого не забути. Щоб нічого не забула. Перед народженням Єлисея ти, Сергію, планував здати на права. Тому що у вашій родині водієм була тільки Сніжана, як це не дивно. Чи отримав ти права, чи ти тепер будеш повноцінним помічником в родині? Складав на права, здавав. Давав, водіння, комп'ютер. Получив вже все. Мої права. У мене є. Я можу. Треба ще трошки потренуватися. Практика повинна бути практика. Так. Практика така. Я вас ще раз вітаю. Здоров'я мамі, маляті і сил татові. І натхнення. Дякую. Дякую, Катюш. Солісти гурту «Время і стекло» вважають Дідзьо жорстоким та збираються записати дует із Джамалою. Тренерів «Голосу діти» ми зустріли і допитали на рожевій вечірці від гламурного глянцю. Життя в рожевому кольорі. Світський Київ зібрався на іменини журналу «Пінк». 15 років – привід для гучної вечірки з видом на Дніпро. Надія, позитиви, вітаю тренерів дитячого голосу. Цього сезону поруч з вами у тренерських кріслах новачки. Це Джамала і Дідзьо. Як притиралися одне до одного? Ми як діди дитячого голосу вже другий раз це робимо, тому нам легше всього з дітьми працювати. Але я думаю, що ми підтримували один одного. Тим паче ми підтримували Дідзьо, бо йому складно, він навіть не розумів спочатку ефіру, що робити, як з дітьми розмовляти, як їм сказати ні. Дідзьо міг знайтися і витягнути просто гроші з кишені. Він трохи бував жорстоким,
Ми навіть були в шоці з позитивом, але... ми казали легше. Але він зрозумів, що дітей грошима не взяти. У Дідьо і у вас обох поки що дітей немає. Поки що з дитиною маленькою тільки Джамала, і Джамала приводила Еміра Рахмана на знімальний майданчик, ти, мені здається, була абсолютно розчулена. Це правда. По-перше, я розчулена від Джамали, яка дуже сильно змінилася. І я відчувала, що, в принципі, після того, як вона стала мамою, вона буде поводити себе зовсім по-іншому. Так і сталося. Джа зовсім інша. Джа така ніжна. Вона так за них всіх переживає. І це дуже мило. Також. І за нас також. І за нас також. Реально, в нас справжня команда. Хоч і продюсери дуже хотіли би, щоб ми там сварилися всі. Не може такого бути на цьому проєкті, тому що реально це діти. Ми переживаємо за всіх дітей, навіть якщо це команда Дідьо чи Джа. Джамала переспівала ваш хіт «Дим». Ти сховай мене дим, я хотіла танцювати тільки з ним. В чому моя вина, що лишилася одна, танцювати одна. Я не люблю тебе, дим, я хотіла танцювати тільки з ним. Як ви сприйняли? Це було неочікувано. Боже, це було так приємно, тому що, по-перше, мені завжди було цікаво, як Джа відноситься до гурту «Время і стекло», все ж таки. Вона цікава співачка, і вона так дуже круто, як з'ясувалося. Вона зробила свою таку неперевершену обробку і на мій день народження презентувала. Цей кавер дуже крутий, і було б цікаво якось заспівати разом. Зовсім нещодавно з тебе, Олексію, був ювілей, 30-річчя, вітаємо тебе з цим. В тебе була неонова вечірка, де гуляли всі друзі. Я знаю, що в вашому колективі є традиція скидатися на подарунок. Що тобі подарували, на що скинулися? Ми будуємо зараз нову студію, у мене буде своя кімната нарешті. Нарешті буде своя кімната, тому я просив усіх, щоб дарували щось у мою кімнату. Наприклад, буде власний кабінет? Власна кімната, це власна студія. Маленька, але буде. І тому усі мені дарували щось для цієї кімнати. Це був холодильник, наприклад. Подарували килим мені, подарували стілець, диван. Останні тижні були дуже насичені подіями. Ви були серед запрошених на весілля Потапа і Насті, але в цей день у вас був концерт у Житомирі. І незважаючи на це, ви встигли на початок і на кінець. Ми попали на церемонію. Ми були на церемонії, на якій я пролив багато, дуже багато сліз. Після цього ми поїхали, дійсно. Десь дві пісні ми скоротили, але ми сказали... Ні, цього не можна! Але ми сказали, нам треба швидко зробити цей концерт максимально гарним, максимально кльовим. А потім ми поїдемо далі до них. Подарували Потапу і Насті на весілля. Гроші! Ми знаємо, що був поробочий вечір у Потапа. Я так розумію, що поробочий вечір перетік в твій день народження. Він перетік в мій день народження. Ніхто спати не лягав. Ні. Хлопці виглядали дуже погано. Скажу вам правду, вони виглядали дуже всі погано. І намагалися бути дуже веселими. Такими «Привіт!» І знаєш, так і якось так обіймали і трималися. Тому відгуляли вони, я скажу, він чомусь не каже, дуже круто. Солониця, Пудра та Фуксія. Самопроголошений дрес-код вечірки. Усі відтінки рожевого. Анастасія, вітаю з початком сольної кар'єри, тому що сьогодні один з найперших виступів у сольному плаванні. Як почуваєшся наодинці на сцені? Тому що довгі роки ти була на сцені у складі гурту «Віагра», поруч були дівчата, вас іноді порівнювали, хто краще, у кого фігура краще, хто співає краще. Тепер не з ким не порівнюють, але тепер і відповідальність більша. Кожну секунду я забувала слова постійно. Якийсь в мене був монтаж.
мандраж, таке враження, що я вперше сьогодні була на сцені. Міша Романова, твоя екс-колега по гурту «Віагра», також пустилася у сольне плавання. Вона також випускає сольні сингли. Чи є в вас конкуренція як екс-колег? Ні, зовсім ні. Саме вчора ми розмовляли з нею, вона ділилася, що в неї зовсім скоро концерт перший, і я її дуже підтримую. Переживаю, як і за себе. Ніякому разі немає ніякої конкуренції. Чи зараз, коли дивишся на новий склад гурту «Віагра», чи не шкодуєш? Ні. От дивитися мені в очі, я кажу вам, ну ні, чесно. Десь тиждень назад був концерт сам. Тут він був, я була присутня на цьому концерті, і знаєте, нічого в мене не йокнуло. Ні. Чи була реакція Костянтина Меладзе, вже екс твого продюсера, на твою сольну творчість? Сказав, що дуже гарна пісня, треба знімати кліп. Така в нього була підтримка від нього. Тобто, власне, ти можеш радитися з Костянтином Меладзе, він тобі завжди прийде на поміч. Мабуть. Я не буду приховувати, що ми на даний момент майже не спілкуємося. Все зрозуміло, я більш не його підлегла, тому я не чекаю від нього смс. Охрана отмена. Запалює на вечірці авторка інтернет-хіта з мільйонними переглядами Джері Хейл. Придумала пісню «Охрана отмена», яку зараз наспівують в різних куточках України. І ось в якийсь момент відео в інтернеті набрало 4 мільйони переглядів. Чи очікувала ти, що саме ця пісня, саме цей твій хіт буде таким популярним? Так, я не очікувала навіть, що вона мільйон збере. Кожні нові тисячі радію так, ніби це просто весь світ мене дивиться. Тому що пісня була придумана як, я не знаю, як якась насмішка, знаєш, над людськими болями. І хто ж знав, що воно так кожному болить, що буде стільки переглядів і стільки позитивних відгуків. Ну, я така щаслива від цього. Ну, всі ми ходимо до супермаркету і всі ми знаємо, як жінки на касі кричать гучно на весь супермаркет «Охрана отмена». Ти з цього примудрилася зробити пісню. Можливо, саме якийсь конкретний випадок у супермаркеті тебе до цього підштовхнув? Все набагато простіше. Я просто дуже тісно спілкуюся зі своєю аудиторією в Інстаграмі, і одного разу я їх запитала, якими словами-паразитами ви найчастіше користуєтесь в житті. І серед усього того шквалу різних класних фраз, які я ще обов'язково задію, було «Охрана отмена». І я прямо почула це з мелодією одразу в голові, і я зрозуміла, що це просто хук, який просто гріх не використати в пісні. Як змінилися заробітки? Що ти тепер собі можеш дозволити? Я дуже сильно хочу в Америку просто поїхати влітку, вчитися англійської мови, такої саме сленгової, для того, щоб ще писати англійською мовою. Тому зараз все відкладаю туди. Єдине, що я собі дозволила, чим це потішити, це кроси Джиммі Чу, які я дуже довго хотіла. Я собі це зробила, і це, знаєш, просто як артефакт, що окей, я можу, значить я можу ще більше.